басейн. Ну, для мене теж життя була Василенка, а тут стала для мене Ася. Ну, нехай буде так. Ми тебе дуже любимо, поважаємо. Ми знаємо, що для вас відкриті багато дверей. І ви в своєму житті побачите багато чого. Я бачу, яке у вас рвіння, яке у вас бажання. І я знаю, що з такою, як би сказати, напливчістю ви багато чого побачите. Я знаю, що ви багато чого отримаєте. І я знаю, що все в ваших руках. Ви самі собі керуєте своїм життям. І краще вас ніхто його не построїть. Ви самі знаєте, як вам краще, ви самі знаєте, як вам відніше, і ніхто вам не закон. Того і свої просте, тому що ви собі самі керуєте своєю долею. Ми зробили невеличкий презент, але перед тим я хочу дати слово багато людям, які постаралися для цього. Я думаю, вам буде надзвичайно приємно побачити, почути і відчути це відчуття, яке ми все-таки приклали свої зусилля до цього. Часто я не знаю, що казати. Ася, Василю, ми вас дуже любимо, ми старалися, ми хочемо, щоб вам це сподобалося. Так що я думаю, на відео все буде чути, видно, так що прошу дивитися. Але ще деякі вас кажуть, деякі люди. Ти стала частою ти. Ай, Тоня, ти! Давай, ти Міша. Запускай, ти Міша. Моя Асечка, вона сама хороша людина в світі. Я такої людини доброї взагалі не знаю. Вона є дуже добра, щира, відверта. Вона мені не тільки подружка, вона мені як сестра. Я її дуже люблю. Ми з нею пережили багато чого, і доброго, і поганого, але більшість доброго. Це така людина, що коли би ти її не попросив, вона все одно постарається тобі допомогти. Дуже сильно її люблю, поважаю і дуже рада за неї, що вона багато чого добилася в житті. Бажаю їй, щоб вона ще більше добилася в житті. Бажаю, щоб в них були кохання взаємне, багато діток. Всього найкращого її бажаю. Терпіння, поваги, хороші вірні друзі, але вони в неї є. Хочу, щоб вона такою залишалася, доброю, щирою, ніжною. Я люблю тебе дуже сильно. Ти мені моя як сестричка. Васька, я дуже радий, що у вас з Асею все склалося супер. Скажімо так, пам'ятаю ті часи, коли ви з Асею і сварилися, і мирилися, і було по-всякому. І не раз я ходив з тобою мирити Асю з тобою, і на стожарах працювали разом, як то кажуть, і на палатках пиво пили разом. От, скажімо так, я дуже-дуже радий і щасливий, що у вас все вийшло, все буде, я думаю, все має бути добре. Хай вам везе в любві кохання, грошей побільше, щастя, дітей здорових і побільше. Ну, а також, щоб у вас все було добре. Доню, вітаю тебе з одруженням. Бажаю всього-всього щасливо тобі. Багато мені скорше бабцею зробити. І Василя вітаю, всіх вітаю. Ти в мене молодець, я тобою обшето горджуся. Вітаємо вас з вашим святом, вітаємо вас з вашим весіллям. Бажаємо вам довгих, щасливих років життя, любові, поваги, взаєморозуміння, багато дітей, купу грошей, жити на Україні і тут заробляти. І ніколи не розводьтеся, щоб потім назад не зводитись. За наш наявний приклад. Приємно вітання. Вітаю. З тобою різні ситуації. Пам'ятаю Новий рік в Ольки, як ти йшла під верх, під гору і зламала шпильку. Такі гарні чобітки були, дуже їх шкода. Пам'ятаю, як
Ми з тобою сиділи в тих самих будиночках, якщо можна так сказати, слухали музику під гітару від Андрія і проводили немало часу тут вечорами. Скоро пройшов час, дуже багато що є згадати і багато про що можна говорити. Бажаю тобі щастя, кохання. Хочу, щоб ти більше ще добивалася. Ти цілоспрямована, успішна. І я знаю, що в тебе в майбутньому все вийде. Ви разом з Василем получите багато емоцій з такими успіхами, як ви йдете. Бажаю молодих щастя, здоров'я, щасливої долі і успіхів їм всьому. Дорогі молодята, щиро вітаю з вашим урочистим днем. Нехай в душі живе надія, веде до щастя диво мрія. Хай сповнюються всі бажання, а серце хай живе коханням. Бажаю вам щастя на всі довгі роки вірності, любові і всього-всього-всього найкращого. Одного разу літом в липні у нас на вулиці народилось дві дівчинки. Одна скоріше то моя Іваночка, а 13-го числа народилася Василинка. Ну і так вони собі росли потихенько і стали вже дорослими. От і Василина виходить заміж. Але вона була малою, як Леся Українка казала, горда. Хоч впаду собі на лиху, але я вставала тихо. Ну що ж, я з Костиком, з племінником вітаємо свою хресну, найкращу хресну для Костика. Так, Костик? Бажаємо їм щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб в них все з Василем получалося, щоб все, що вони задумують, щоб вона була така подальше, таку, як її знає, таку моторну, безбашену, вона як задумає щось, щоб їй було там. Ну, вона от захотіла, все, я женюся. В дорогущому ресторані весілля забабахала, захотіла, поїхала собі десь на заробітки. Ну така молодець, щоб в неї так все по житті йшло, щоб вона собі задумувала. Ну і проблем поменше в житті, щоб Василій всьому підтримував і вона веселя. Всього найкращого їм. Ну і дітечим поскорше, скільки можна заробляти вже на весілля, треба для себе жити. Все, дай цьому хресні, дай цьому. Та, цьому. Зазі ми познайомились, коли вона шукала квартиру, переїхати в Тернопіль з Збаража і знайти собі роботу. Ми з нею познайомились, вона переїхала до нас, так ми жили. Ми разом з нею вивчали меню. Я коли приходила в клуб Файного, я то меню знала на пам'ять і мені не потрібно було меню, щоб я просто зробила замовлення. І нічого, наша сім'я, якби то маленька, на квартирі була дружня, ми дружили, але потім Ася від мене переїхала. Але ми все одно залишились найкращими подругами. З Асою ми не дуже так аж сильно спілкувалися, але завдяки Тані то ми нормально стали нормальними друзями. Ася і Ваха, ми бажаємо вам чистого неба, щоб ви ніколи не сварилися, щоб у вас завжди була любов, взаємоповага, підтримка, щоб у вас завжди було все, як веселці, завжди були тільки яскраві кольори. Ася, Василь, я хочу вас привітати з вашим таким незабутнім днем. Цей день вам має запам'ятатися на все ваше життя, яке ви проживете разом, я думаю, до старості. Хочу побажати, щоб ви завжди один одного підтримували, любили, поважали. Щоб в вашому житті появлялися тільки ті люди, які будуть вас підтримувати. Дорога наша Василинка і Василько, хочу привітати вас також, приєднатися до всіх привітань і привітати вас з вашим днем, з вашим одруженням, навіть можна сказати не так, з днем створення вашої маленької сім'ї. Бажаю, щоб поберегли один одного, терпіння вам, особливо Вася, тобі великого-великого терпіння до нашої Василинки, щоб все вас вдавалося, багато вам діточок. Я дуже сильно вас люблю і будьте завжди щасливі, такі усміхнені, як ви є. Привіт, сім'я Вітковські! Вітаю вас з цим святом. Цей день у вас запам'ятається на все життя. Що хочу побажати, це головне терпіння, взаєморозуміння один до одного, любові шаленої-шаленої.
І ще я хочу побажати продовження роду Вітковських і Шелес, адже ну, це мета, для якої ми всі живемо. Аська, люблю тебе. Вася, люблю тебе. Дорогі Ася і Василь, надзвичайно рада, що познайомилась з вами у цій сім'ї Барбареско. Від себе вам хочу побажати, щоб ви завжди залишались такими веселими, позитивними, добрими, щирими людьми. А головне, пам'ятайте, що від сьогоднішнього дня ви стали одним цілим. Я вам бажаю, щоб ви один одного завжди розуміли, завжди підтримували. Завжди посміхайтесь долі, незважаючи ні на що. Дуже вас люблю, буду завжди чекати вас у гості. Дорогі Ася і Василь, хочу привітати вас цим знаменуючим днем, побажати вам щастя, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, багато щастя і в подальшому багато діток. Щоб у вас в житті ніколи не було запари, все було гладко, як по маслу ножом, було багато дітей, щоб вам не було сумно з ними, щоб ви трималися кубки. Можна? І так, дорогі Василь і Ася, я вірю в те, що ми з вами будемо дружити, все в нас буде добре. А зараз я вам просто хочу побажати, щоб ваше життя було солодке, як мед, щоб ваші друзі завжди вас підтримували. Привіт, Ася і Василь! Хочу вас привітати з вашим одруженням, вашим весіллям. Хочу вам побажати, щоб у вашому житті були тільки приємні моменти, найкращі, щоб ви один одного цінили, любили, поважали. Успіху вам, удачі, вірності, щоб ви в один одного вірили. Також, щоб вам багато шаленого сексу, багато дітей і щоб ви були найкращі. Цініть один одного, усміхайтесь один одного і пробачайте завжди, довіряйте один одному. І тому в вашому сімейному житті буде якомога яскравіше воно, якомога більше яскравих моментів. Люблю вас! Василинка, я пам'ятаю тебе ще з дитинства. Яка ти гарна, весела дівчинка. О, ходила весь час з моєю Ганусею, моєю донечкою. От цікавий момент, як ти прийшла до нас, ми тобі давали клубничку з сметаною. Ти казала, дуже смачний червоний борщ їла злот. Вітаю тебе, Василинка, з твоїм весіллям, з твоїм одруженням. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любві. Кохання, дітей здоровеньких і всього тобі найкращого. Шалені! Вірко нашим молодятам! Вірко!